літо – це пора, яка асоціюється з чимось веселим та безтурботним. Воно завжди повне пригод та радостей. І дуже символічно, що саме 1 червня, у перший день літа, відзначається Міжнародний день захисту дітей. Бо літо ж як дитинство, правда? Рішення про відзначення Міжнародного дня захисту дітей 1 червня прийняла Міжнародна демократична федерація жінок у листопаді 1949-го. Вперше День дітей святкували вже у наступному році. В Україні цей день відзначають із 1998-го. У Міжнародного дня дітей або дитячого дня, так його ще називають, є прапор. На зеленому тлі, який символізує зростання та гармонію навколо знаку землі, розміщені фігурки – червона, жовта, синя, біла та чорна. Ці людські фігурки символізують різноманітність і терпимість. Знак землі розміщений в центрі – це символ нашого загального дому. А як святкують День дітей в 2017 році у Хмельницькому, ми дізнаємося вже зараз. Розкажіть, будь ласка, про програму заходів для дітей на 1 червня. Сьогодні, у перший день літа, у місті святкується Міжнародний день захисту дітей, і всі управління, відділи долучилися до організації проведення заходів, присвячених цій даті. Зараз біля кінотеатру Шевченка ми є свідками проведення Всеукраїнського дитячого молодіжного фестивалю мистецтв «Таланти України», параду близнюків. Взагалі по місту проводиться заходи, конкурси малюнків, мистецькі конкурси, багато заходів у парках відпочинку. У парку Чекмана проводяться також дитячі конкурси малюнків, майстер-класи. На вулиці Проскурівській силами Центру по роботі з дітьми і підлітками і Центру соціальних служб сім'ї, молоді і дітей також організовані майстер-класи для наших діток, які проживають у місті Хмельницькому і гостей міста Хмельницького. Ви сказали, що проводиться фестиваль «Таланти України». Є запрошення з інших міст чи це тільки для Хмельницького? Сьогодні у місті Хмельницькому представники 8 областей України, тобто географія широка, не тільки хмельничани приймають участь у цьому фестивалі. А будуть переможці чи перемогла дружба? Це якби вже фінальна частина фестивалю, і всі учасники фестивалю будуть нагороджені дипломами фестивалю. Дівчата, ви такі гарні, нарядні. Видно, що маєте або виступати, або вже виступали. Вже танцювали чи ще маєте? Ще маємо танцювати. А що ви будете танцювати? Танець «Чартер». З якого ви колективу? Гарні Поділля. А скажіть, довго готувалися до цього танцю? Спеціально на це свято чи вже раніше його знали? Раніше. Як вам взагалі свято? Подобається загальна атмосфера? Тощики дітей, якісь конкурси, пісні? Так, подобається. А хотіли б щось додати? Вже більше розваг. А там от є багато майстер-класів, вже були на яких? Ще не були. А що ви хочете побажати діткам усього світу? Тому що це міжнародний день, у цей такий день захисту дітей. Що ви хочете побажати? Щоб вони гарно виступили, щоб їм дуже тут сподобалося. Здоров'я їм, щоб жили в сім'ї, злагоді, любові. Мирі. Добре. Удачі вам на виступі. Дякую. Не обійшлося без дитячої радості і на головній площі міста. Кульки, конкурси, призи та навіть жива музика. Що ще потрібно для справжнього щастя?
Розкажіть детальніше про сьогоднішній захід до Дня захисту дітей. Що тут відбувається? Сьогодні ми чествуємо свято сакральних, сакральна площа Майдан Незалежності, бо ми бачимо тут загинувши Небесну Сотню і діти, батьки яких загинули в зоні АТО, сьогодні вже звертаються до Бога, знов просять в нього миру на нашу щиру рідну Україну. Тобто тут діти бійців АТО, так? Так. Це діти і батьки, які в зоні АТО зараз знаходяться, захищають Україну. І також ті діти, батьки, які загинули, захищає батьківщину нашу Україну. Подаруємо дітям радість майбутнього миру. А що ж про сьогоднішній захід скажуть самі винуватці свята? Якими думками поділяться? Про що розкажуть? Зараз дізнаємось. Привіт, як тебе звати? Міша. Міша, ти вже був на майстер-класі, я бачу, зробив такого гарного метелика. А що ти ще навчився робити сьогодні? Ще встиг щось випробувати? Я дивився на концерт і от прийшов на майстер-клас тільки. І встиг зробити тільки метелика. Ага. А ще хочеш спробувати тут? Я не знаю. Я подивлюсь, що ще буде і виберу. Міша, а скажи, ти хочеш скоріше подорослішати чи ще побути трошки дитиною? Мені, якщо чесно, все рівно. Все рівно, так. А яка в тебе є мрія, от коли ти виростеш? Стати винахідником. Анжеліка, ти така гарно розмальована. Це тебе на майстер-класі розмалювала? Так. А на яких ти ще майстер-класах була? Робила руку. І все. А на який ще підеш? Не знаю, який побачив. А тобі подобається на заході? Так. Тут музика, танці, так? Так. А ким ти хочеш стати, коли виростеш? Ну, я вже стала співучою. Ти стала співачкою? Класно. А як ти думаєш, краще бути, цікавіше бути дорослим чи бути дитиною? Дорослим. А чому? У дорослих же робота, так. Багато справ. Так. Тобі це подобається? Про дітей ми все дізналися. Але чи не забули лише малесеньку деталь? Хіба що те, що усі дорослі – такі ж самі діти. Хіба що по калюжам не стрибають і одяг купують більше. Тож давайте ще у них дізнаємося про те, що було колись. Діліться своїм якимось смішним спогадом з дитинства, Васана. Смішним спогадом? Напевно, одним з смішних спогадів була наша розвага у бабусі. Ми відпочивали влітку у бабусі біля Дністра. Дуже любили гратися, як то не дивно, у болоті. Напевно, всі діти люблять. Моя молодша сестричка була ще тоді досі маленькою, їй було десь біля 2 років. Ми наколотили великий чан чорної маси, і я її повністю нею вкрила, залишили тільки очі. І коли ми прибігли до бабусі, вона їй усміхнулася у цьому вигляді, абсолютно вся вимазана болотом, без одягу. У бабусі опустилися руки, а потім почали здоганялки навколо хати. Це, напевно, такий один з яскравих способів спогадів, і коли зараз мої діти роблять щось схоже, я стараюся зразу усміхнутися і не виявляти якісь негативні емоції, тому що це, напевно, їм потрібно. От вам же є з чим порівняти. Як гадаєте, дитинство було цікавіше тоді, от коли у ваш час, чи зараз? Хоч
хочу сказати, що я шкодую, що зараз у дітей нема такої можливості, як була у мене в моєму дитинстві. На жаль, я народила їх у місті, бабусі вже відійшли на той світ. І немає можливості провести велику кількість часу у поєднанні з природою. Вони не мають можливості лежати у житі і слухати жайворонків, не мають можливості бігати лісами, зранку до вечора плавати в річці з маленьким термозочком, з пиріжками бабусиними, що було у мене в дитинстві. Але на даний час є більше можливостей розвиватися. Це і плюс, і мінус. Звичайно, інтелектуальний розвиток не дуже добре, але ми втратили контакт з природою. Це погано для дітей. Спогадів дуже багато і в більшості вони пов'язані з літом. Коли свобода, коли можна гуляти цілими днями, коли можна спілкуватися зі своїми друзями. Це найяскравіші спогади, напевно. А який ваш був улюблений мультик? Улюблений мультик. Улюблений мультик? Ну, погоді. Це, багато радянських мультиків насправді були найулюбленішими. Це, напевно, я, в принципі, своїй дитині так само прививаю, в першу чергу, дивитись оті мультики, на яких виросло наше покоління. Тому що вони дуже добрі, дуже світлі, і прививають найкращі такі емоції. Діти радять життя? Так, бо вони бачать світ яскравішим, сміються гучніше і не знають, що таке час. Тож не забувайте і ви хоч інколи відчувати ту безпосередню радість, бо всі ми родом із дитинства. Ще раз вітаємо усіх із святом дітей. До зустрічі!